Батька, я стримлю. Hello, скажи. Скажи hello. Що ти робиш, батько? Піци. Піце будівництва? Такий батько. Піце будівництва у батька. Вон там він. Піце будівництва. Нам бей. О, Венячка, ти хотів стрим, я зробив стрим, бачиш? Там батька піцерію будує трошечки. Ось так, завтра буду робити піцу. Ти щасливий, Веня? Що я буду завтра робити піцу? Веня, скажи, ти щасливий? Дякуй! О, Веня, ти такий милий, дякуй! О, рости, подскакуй! Трошечки тобі постримлю, а потім пойду робити сайт. Ось так. Я сьогодні, Веня, вже бізнесмен, все, зареєстрував. Тепер я можу збирати з тебе донати, Веня. Я можу з тебе донати збирати. І можу... Все можу, ось так. І продавати скрипень можу. Венечка, ти хочеш купити скрипень? Ти не хочеш? Ты можешь мне донат. О, нет, ты можешь мне давать донат, Венечка, ты что? Не-не-не, так не працує, що я тобі доначу. Это ты мне донат. Бу-бу-бу. Ну-ну-ну. О, який ти Вениаминчик. Апельсинчик. О-о-о. Хочеш поглядеть на сусідів? О, всі вони сусідничають. Сусіди. Веніамін, ти тут один, більше нікого нема на стрімі. Это твой приватний стрім? Так, Веня? Ого-го. Один Веніамін на стрімі. Ось так. Приватний стрім для Веніаміна. Ось такий ти чоловік. Сьогодні виставлю на продаж скрипень. На сайті батька.бел. Охо-хо. Чун-чун-чун. А тут же был пожар. Все сгорело. О, no. Теперь тут галинки одни обгаленные. Ох, який жах, який жах. Нікому не розказуйте. Ось такое тут відбулося. Ха-ха-ха. А там батька з голими цицками. Але я про це вам не розказую. Чин-чин-чин. А ви можете зараз глянути, що батька будує просто зараз. Оу! Піцерія! Оу! Доп! Сьогодні я вже став самозанятим. Ха-ха-ха. Ми з батьком пішли в податковую и у телефончики все сами натыкали. Ха-ха. На вот что ходили в податковую. Не зрозуміло. Чин-чин-чин. О, потім я ще випишуся з Менську, запишуся сюди і на Волгу буду тут спати. Хо-ха-ха. Веня, а тебе переписати з Менську у Ігуменщину? Хочеш бути прописаним у Ігуменщині, Веня? Амінчик. Ти не хочеш? Пум-пум-пум.
Ось такі справи. А тут сапраўдны баскет, але бейсбол. О, бейсбол. No ball. Бейсбол. No ball. Баскет. No. О, ball. Баскет. Бол. Ох, щит. Як справи? Як і зліви. Ахаха. Глядите, ой, вы не бачите, я это думаю. Прывітанне. Ага, прывітанне. Гэта від звароту, які намагаецца павітаць. Прывітанні бываюць розныя. Oh no. Баскет покуль не бол, але бол, ці то баскет. Давайте вам покажу. Ось так. Хобана. Это профессионализм. Бачите? Оу, yes! Easy. Ха-ха-ха. Хоч я і не афроамериканец, але штосьці ў баскетах ды болах я... Вау! Оу, щит! Які злодії! Як яны бегаюць, вы уяўляеце? Ау! Што яны і ў гаўнадавах цяпер. О! Бацька там робіць сакрэтнае відэа. Сакрэтнае відэа пра піцерыю. Оу, но! Сакрэтнае відэа бацькі. Мы нікому пра гэта не раскажам, правильно? Ау! А воды кусаюць за ноги. Это значыць, ноги смачныя. Оу. Вось так. Можу яшчэ раз показаць баскетбольны професіяналізм. Чик-чик, чик-чик. Хоп. Беру левую рукою, глядите. Глядите. І... Оба! Ви бачили, як я мимо киданув? А зараз як кидану, ви поглядите. Хоп, і... 6-7! Оу, єс, доп, мяч 6-7. Ха-ха, мяч со мною робив 6-7. Ха. А вы думали, что я мимо киданул? Не, все продумано. Ха-ха, это 6-7. Батька, покажи 6-7. Ага, и он меня не чує. Тады пошлите сюда. Я уже распасаваў трохи гарбаты по 100 граммов и 50 граммов. И теперь я можу яе продавать. Оу, ес, сам зрабіў, сам пробіў. Вось так. Потом на сайте батя кропка бел выклам дадам. А недзе вечары, а можа завтра мы дададзім магчымасць оплаты на сайт. И воу, гроши так и льются. Ага. Венечка, 6-7. Чик-чик-чик. Ходим. Чик. Что я вам хочу показать? Яблочки. Вы поглядите на гэтые яблочки. 6-7. Ого-го. Чик-чик-чик. Оп. Яблочки. Яны ранние. И калі-небудзь яны будуць ужо готовыя. Яны реально ранние, але яны яшчэ
Не готовые, вы поглядите. Маленькие писюнчики такие. Эти смачные. До речі, солодкие. Хоть маленькие, але солоденькие. Уже, значит, можно есть. Что вам еще показать? Пчелки не прилетели. Хоть будиночки стоять. Що это значит? Значит, кризис. Кризис на пчелиному рынку. Пчелки уже не хочуть заселяться. Ось это, ведаете, як в Китаї ось места приводы, там, где никто не живе. Ось это то же самое, только у пчелок. Набудовали, а ніхто не живе. Ось так. І навошта будовали? Не зрозуміло. Можу показати город. Город я вам покажу. Так. Тут ось відходи моєї горбатої праці. Тут трошечки капусти, цибульки і інших рослинів. Зараз я вам покажу теплицю гіганта. Ось вона. Теплиця гігант. Чуп-чуп-чуп. Оу-оу-оу! Вай! Ви тільки поглядите, Венечка, ти в шоку. Ось так, в теплице реально тепло, перчики тут, ось всякое тут. И это, гольд, щось там гольд. Это як это, бурак, тільки бацвіння. Бацвіння бурака. З його можна зробити супчик і всялякое. Можна зробити борщ, але без бурака, а з той рослиною. Так. Тут у нас маленькая теплица. Погодите. Оу! Воу-воу-воу. Так само тепло. Ха-ха-ха. А зараз я вам пойду покажу. Покажу іншее место для рослинов. А миновинта пленка. Пленочная господарка. Ось вона. Зараз туди. Хоп. Ось воно що росте у пленці. Оп-оп-оп. У пленочку чик. І все. І ось росте воно. І всяк неяк. Оп, ось тут у нас батька казав, що гэта хто? Мята, а гэта походу мелиса. А ось гэта ось, поглядите, чик-чик-чик, ось такая капустка, ось она якая уже расте. Ха-ха-ха, там салатика трошечки есть. Тут разные ягоды. Пинк. Тут разные ягодки. Чик-чик-чик. Пинк-пинк-пинк. Оу, уже есть спелые ягодки, вы поглядите. Хоп, хоп. Смакота. Дурницы. Смачные дурницы. И тут одна сховалась. Сьогодні пост, а завтра як піци зроблю. Оу!
Завтра буде піца, напевно, з шинкою, з ковбаскою. Оу, єс. Доб. Так, тут некая вишенька. Чик. Ням-ням. Тут у нас бружмень. Ці ёсць недзе тут така бружмень. Давайте поглядим. О, ёсць бружменькі маленькі. Ось ён, бружмень, ужо сухаватенькі. Але ж гэта не значыць, што калі бружмень сухаватенькі, што ён смачненькі. Нават калі сухаватенькі. Вось такая навука. Я яе назову бружменялогія. Наука про бружмень. Тут у нас что? О, так само ягодки. Ням, уже большесть ягодок съели. А какие ягодки ваши улюбленные? Мои помидоры. Что, Наум, ты на стриме? Леня, ты на стриме? Просто Матуля подобайку поставила. О, Матуля подобайку поставила, все. Это значит хайп. Хайп. Коли Матуля поставила подобайку, это уже все. О, агрест. Агрестик. Венечка в чате. Ням-ням-ням. Тут гэты ревень расце, бачыце? Вось. Хлеб. Что? Гляди. Что там? Моцарелла. О, моцарелла выросла. Глядите, у нас тут расте моцарелла. А ці расте моцарелла у вас? Напишите у комментарах. Якого памеру ваша моцарелла? Наум, давай зробимо. Ми можемо зробити кліп зі стрима зараз. Типу, ти йди вон туди, де моцарелла росте. І ми там 40 секунд треба щось наговорити. Бо там воно робить кліп по 40 секундів. Що ми будемо говорити, Наум? По 40 секундів кліпу. І буде відос вже на каналі. Ага, і можна не думати головою. О, думай голова. Где моцарелла тут росла? Там. Моцарелла, мама мия! Ось моцарелла. Моцарелла? Ось тут і моцарелла. О, ось моцарелла. Моцарелла. Переверни, вона чомусь скуйовчена. Ось так. Типу так і було. Я йду такий ти. Давай. Погляди. Что? Моцарелла? Мамма мия! Моцарелла! Оу! Расте моцарелла просто з землі. Моцарелла няма-няма. Оу, яще моцарелла. Ви бачите, колькі тут моцарелли? Оу, беларуская земля багатая на моцареллу. Оу, я завжди гэта ведаў. А ці ведалі гэта вы? Напишите у комментарах. І поляцела. Оу! Калі раскидать моцареллу, то потім вырасти яшчэ больш моцареллы. Навука, мама мия, навука. Навумка. Скажи, подписывайтесь. Подписывайтесь. Все. Потім погляджу. Може доведеться обрізати. 49 секунд чомусь робить. Кліп. Орех уже некалькі год сидить. Так и не вырос. Кожне лето трохи одрастає, потім зимой помирає. Лето отрастає, зимой помирає. Батька, ти щасливий? Он, походу, щасливий.
Веня, ти на стрімі чи ні? Чому нічого не пишеш в чат? Оу. Оу, будівництво. Що ти робиш? Тримають, будують мені піцерію часовую. Потім нормальовую збудуємо. Ха-ха-ха. І зробимо на це відео. Оу, щит, відео. О, хто таким займається? Навіть не ведаю. Оу, навумечка. Скажи, 67, 11. 67? Чому чат не рухається? Веня нічого не пише, і я в це не повірю. Ну тоді все, треба кончати стрім. Веня нічого не пише в чат. Мене ніхто не вдадить. Ніхто не прийшов на стрім. А ти так. Ніхто нема. Все. Всім до побачення. 67, 11, 999. О,